Не переймайтеся. Це все ще рубрика WhatsApp, навіть попри те, що я дійсно не Володимир Кобальков. Річ в тім, що наш ведучий вирішив чомусь змінити робочі кабінети на німецькі ландшафти і відправився на батьківщину Гьоте за ексклюзивами. Привіт всім футболхаперам. Я вже во Франкфурті. Зараз буду шукати машину. Ми в терміновому порядку почали шукати заміну і майже домовились із Гаррі Лінекером. Однак життя підступно і несподівано нанесло ще один удар. Пробігти швидше, ніж федеський 100-метрівку. Ну, треба пробувати, як мінімум. Кобілько, ти що мені показав? Так, я думав, що ми друзі. З Боді? З ремонт-експертом. А Бодя виходить в кукурузі, так? Так, у мене зараз тренування. В тебе є 4 години, щоб мені організувати онлайн-зв'язок. Щось вони довго піднімають і слухав. Слухай, а що ти мою студію захопив, поки мене нема? Я більше заплатив за оренду, тому пробач. Бо щось Артем Андрійович трошки заведений сьогодні. Хвилюється, напевно. Це вряд ли. Я думав, якусь студію знімити, а тут так скромно. Бодя ж у нас львівський Усейн Болт. Я вже все пробив. Я просто наткнувся випадково в інтернеті на один відеоролик там. Казали, що на 100 метрівці мене взують так, що я просто якось вже був заведений вже сьогодні після обіду, як побачив. Так що, ти готовий? Я готовий, Бодя. Я вже про тебе всю інформацію зібрав. Прописаний на Олені та Лігі. Живеш на Олені та Лігі, прописаний в Мацошині, а в Мервичів, а в Мацошині теж є якісь там коріння. Так що я все знаю, всю ту біографію. Бігти де будемо, 100 метрів? В Україні чи за кордон? У мене візи нема. Безвізовий режим 6 червня вже під тебе відкрили, щоб ти за кордон відчув. 100%, я вже валізи напакував. Це може бути, не спорю. Може дійсно ти несеся там, що в тебе аж на 100 метрівці аж номер відклеюється ззаді. Але ти зрозумій одне, що якщо я буду бачити, що я від тебе відстаю, то тобі Ілон Кабільков скаже, що одного подката, що не один нападаючий не втік. Після Пасхи будь-який день називаєш число, я готовий бігти. Після Пасхи не зможеш, бо тобі буде печінка залежати, боліти буде після Пасхи. Як тобі переїзд от з України в Німеччину? Життя за кордоном таке більш розмірене. Трошки воно скучнувате таке, не так як в нас. У нас таке життя бурлить наповну. Переїзд з одного чемпіоната, де я все життя провів в Україні. Наша українська прем'єр-ліга і Бундесліга, звичайно, то різні, там, скажімо, різні світові полюси, адже чемпіонат у Бундеслізі це щось. Це починається організація не тільки на футбольному полі, а ще маркетингові фірми працюють різні, популяризація футболістів не за позафутбольним полем, праця з болівальниками, тут все набагато в вищому рівні. Ну і, звичайно, основне те, що я відчув, це що таке бути в шкурі легіонера. До того ти завжди на своїй території легіонерів душив, а зараз тебе там душить. Вони думають, що вони душать. Якраз я їх по одному беру, видергую. Бо їх тут багато, в принципі, ми з Денисом Олєнніком не можемо справитися двоє проти всіх. А так одненькому забираємо і вже вербуємо в наше групування українське. Слухай, а що це легенди? Я читаю в інтернеті, що ти десь в Торіно переходиш, ще кудись там. Може Торіно, ні? А, то точно, бачиш. Може то чемпіонат району вашого, Мервичанського, ще як там грає Торіно. Я поки не перехожу, ведуться розмови, це може бути. Як не як, саме для мене чемпіонат топ, це, звичайно, Бундесліга, і на другому місці це англійська прем'єр-ліга. Там вже потім чемпіонат Італії, Іспанії, так що подивимось, можна будь-що говорити, а час покаже, як воно все складеться. Ти скажи, найшвидший футболіст, проти якого ти грав? Я тобі скажу, футболіст, який мене повністю переграв, відполоскав так, що він мені щаснився не один тиждень. Це був гравець колишньої збірної Іспанії, це був Дієго Капель. Ти сумуєш за Україною? Як не, звичайно, хочете повернутися в Україну, в рідні простори, на наші західні, Львів, Луцьк, зробити такий подорож по своїм краям, адже, але розумієш, що треба якби ніяк далі. Зараз рік буде вже 32 роки на носі, і дай Бог пограти мені ще на хорошому рівні роки два, і тоді вже можу буде спокійно повернутися. А ти вже себе як тренера бачиш, чи все-таки ще не думав про такі речі? Та якось не думав, не знаю. Я раз прийшов, я тобі скажу, коли зараз був у відпуску, якраз перед Новим роком, у нас була там десь відпустка 10 днів, і в мене в Адріана був турнір. Він грав у також проти діток 2009 року народження, у них був турнір там в Луцьку в адреналіні. І я от себе, як бачу, він грає, я не знаю, я трошки стаю якимось трошки дикуватим. Починаю, я більше переживаю, чим насправді, коли я граю, знаєш. Я розумію, що таке, я розумію, що відчуваєте, там, мій тато відчуває, там, мої рідні близькі, коли я виходжу на футбольне поле, тим більше, якщо якийсь відповідальний матч. От я те саме відчував, хоч дитячий був турнір, то я просто, не знаю,
просто переживав, якось намагався підказати ще щось. І як бути тренером, я думаю, це треба себе психологічно налаштовувати на це. Ти ще над цим не думав? Ні, абсолютно. Ще Боженько дає мені трошки здоров'я, ще хочеться, звичайно, пограти на хорошому рівні декілька років, а там далі вже будемо думати вже ближче до завершення кар'єри. І ви ж бо, а скільки в твоїй цей, скільки в твоїх кінських сил в твоєї конячки твоєї такої Феррарі червоної? Ну десь 86. Колега Юра звати його. І він каже: та давай знайдемо якусь тобі машину, будеш їздити, і горя не знати. Поїхали дивитись на неї. Він каже: господар каже, та хороша машина, можете дивитись, можете не беритись, забирайте одразу. Ну я кажу: Юра, подивись, бо я лижі не їдуть там. Яка ця машина? Добра, вона погана. Він дивиться, каже: чудова. Через день ми поїхали на СТО, дивимося, а пацани кажуть, та вона гнила, каже. Нема на що дивитись. Але після того ми вже відремонтували, і зараз вона в мене на ходу. Нічого собі, то в тебе серйозний апарат. Дуже серйозно. Якось приїдеш, покатаю тебе. Запитай, де двигун, де стартер, де... Я не повіриш, я все покажу тобі в машині. Абсолютно все. Першу машину скажи свою. Це була Mazda. Mazda – це X7, кросовер такий був. Всі гроші за неї віддав. Ті гроші, що мені подарили на весілля з дружиною, всі за машину віддав. Ну, у мене декілька машин зараз. Я зрозумів, що багата життя, вона другая. Найбільше, що подобається. Mercedes Gelandewagen. Як відносяться німці самі до українців? Звичайно, як в команді хороший такий, ну, клімат, але все одно ти десь відчуваєш себе легіонером постійно, адже десь щось не то, десь трошки немає результату, і, звичайно, вже не так на тебе дивляться. Тобі психологічно на поле виходити в Україні було легше, чи зараз в Німеччині? Чи для тебе це щось вище? Ну, тут футбол, те, що я був шокований, коли я приїхав, те, що буквально ми грали проти Борусії на виїзді, і люди вже за два дні приходили на стадіон зі своїми там спальними мішками і ночували біля кас, щоб отримати квиток на виїзний матч проти Борусі Дортмунд. Звичайно, дуже шкода дивитись на цей, на український футбол, адже якось він став, не знаю, якось цікавий, далеко не цікавий нашим болівальникам. Те, що було 4-5 років назад, це був самий сильний чемпіонат за всю історію незалежної України. І, звичайно, хотілося, щоб цей чемпіонат до нас повернувся. Зараз не сильно психологічно тисне те, що ви от зараз трохи на останньому місці? Командний дух не падає, адже, скажу, це трошки залежить від тренера. Як він тримає цю атмосферу в колективі, як він розмовляє з гравцями, як він веде себе по відношенню до гравців. І Торстен Фрінц, він такий більш сучасний тренер, я вважаю, що в нього в майбутньому хороші, скажімо так, тренерські плани. Адже він така людина, перш за все, він як людина подобається футболістам. Він спілкується зі всіма і жартує, і, звичайно, у нього такий, він хоче бачити той футбол, який подобається глядачам, де команда більше володіє з м'ячем, атакує, грамотно грає тактично, і, звичайно, він в цьому плані працює, і як-не-як, він вже розуміє, що буквально ми вже практично вилетіли у другу лігу, але він дає всім зрозуміти, що це футбол, і в майбутньому у нас буде шанс повернутися вже до першої Бундесліги. Перша Бундесліга відрізняється від другої Бундесліги тим, що просто в першій Бундеслізі є Борусія Дортмунд і Баварія Мюнхен. Все те саме, ті стадіони заповнені там, в другій Бундеслізі приходять також там по 35-40 тисяч глядачів на кожен матч. Зіграти це, кайфанути від таких команд на Альянс Арені, на сигнали Дуна Парк проти Борусі. Так що, ну, це дійсно круто, адже атмосфера просто там незабутня. Розкажи щось про збірну, якісь там такі тонкі речі. Ну, не знаю, от хорватами грало. Ну, ми знаємо, що Хорватія – це не просто збірна, це я вважаю, що одна з топ-збірних, але тим не менш, мали шанси би якось зацепити у Загребі хоча б очко. Я особисто був налаштований те, що буду грати. З перших хвилин я був впевнений, розумієш? Ну десь в душі в мене було, я розумів, що ось ігрова практика в мене була досить хороша. Практично за два місяці я зіграв десь 7 матчів в Бундеслізі проти хороших суперників, проти практично всіх лідерів. І був впевнений, що буду особисто грати в стартовому складі. Дуже неприємно було і дуже був такий розчарований в чомусь, але є головний тренер, який приймає рішення. В тому чи іншому матчі, тактичні, в нього свої задумки є. Як ти оціниш гру свою в Карпатах? Навіть не оціниш, як тобі взагалі грати в Карпатах? Боже, це один з таких фантастичних періодів моєї кар'єри, чесно. Особисто, коли був Кононов, це було щось, це була атмосфера і на футбольному полі шалена, де команда билися один за одного, і поза ним, де ми практично і
Були такі ще періоди, що ми просто всіма сім'ями виїжджали з дітками, з дружинами, виїжджали десь там бухту Вікінгів, ти знаєш, добре це місце. Собі на шашлики, культурно, не як там, як, знаєш, наш поїхав на шашлики, егей, і понеслась. Ні, культурно відпочити все. Ну було просто супер, чесно, знаєш, я десь в душі сумую за цим періодом. І, звичайно, зараз при нагоді так само дивлюся матчі Карпат, намагаюся не пропускати, адже в мене тут в Німеччині так само українське телебачення. Так що слідкую, і, звичайно, десь би хотілося повернутися в той період. І може би зараз би хотілося так само повернутися от в Карпати, в команду. Адже я дуже люблю це місто, дуже люблю вболівальників Карпат. У мене були хороші, залишаються з ними хороші відносини. Так що... І так само зараз я залишаюся так само тим шанувальником Карпат. Біло-зеленої форми, форми зеленого лева. Так що. Збірно, хочеш потрапити, бо скажи мені. Ясно, що хочу, а хто не хоче? Бодя, у мене є запитання, Бодя. Ну от, так а на що будете бігти 100 метрів? Якщо ти програєш, то що? Звичайно, яблучний сік. Я ж майже не п'ю. Майже. Ну ти в збірні не граєш. Вдалого вам святкування. Давай, щасти. Бодя, ти теж. Давай, дякую, Бодя. Давай, будь здоров, пока. Давай, пока, Бодя.